Політика, та якби завжди, вважається цариною такої достатньо замкненої, де куди приходять люди з певною підготовкою, з певними готовністю працювати в тій частині, з певним досвідом і так далі. Вона була значною мірою відособлена від людей з широкого загалу. На сьогоднішній день сталося так, з одної сторони це явище та якби позитивне, але з другої сторони ми спостерігаємо і негативний, от, власне кажучи, негативний бік цієї сторони. Не просто люди прийшли в політику, що є основою фактично демократії, натовп, юрба приходить в політику і починає, не просто приходить, бо явище радикалів, воно присутнє всюди, а воно починає домінувати в українській політиці.